Консиліум на першому міському. Знов вітаю вас в нашій студії. Нагадаю, в першій частині програми ми говорили про реабілітацію після травм, що були отримані під час зимових активностей, лижів, сноуборду, ковзанів та іншого. Якщо пропустили, завжди можете передивитися на нашому YouTube-каналі. А далі продовжуємо вже з не менш цікавою темою. Говорити будемо з Михайлом Тернавським, дитячим хірургом вищої категорії, хірургом-онкологом медичного дому «Одрекс». Пане Михайло, вітаємо знову в нашій студії. Вже скучили, давно не говорили про діточок. І сьогодні будемо говорити про грижі в дітей. І загалом це таке поняття, воно таке, знаєте, заросло міфами. І всі вважають, що грижі то тільки від того, що ти там тягав якось щось важке. Але в дітей ми розуміємо, що ніхто там важке не тягає, але грижі в діточок є. І давайте будемо розбиратися, що це таке, де саме і в кого більше в дівчаток чи в хлопчиків з'являється взагалом, що це за захворювання або стан такий організму? Дякую за запитання. Ну, дивіться, перш за все, грижі, вони дуже, ну, це таке дуже поширене явище у дітей. І батьки дійсно, вони думають, що, ну, щось дитина важке, то тягає там кіт, собака, там, або, мабуть, маленька дитина і так далі. Але це все трохи, ну, не зовсім так. Тому що грижі в дітей, вони є вроджені. Тобто вони вроджені з народження, але це не означає, що дитина народилася і в неї вже там повинна бути якась грижа, якась припухлість там і так далі, і так далі. Тому батьки повинні знати, що грижі в дітей, вони можуть з'являтися як при народженні, тобто дитина народилася, вже є клінічні ознаки грижі, так і там в рік, в два, в 8 років, в 12 років і так далі. Але сама техніка з появи грижі, вона є вроджена. Тобто, якщо, ну, наприклад, ми говоримо про грижі, які ми можемо бачити, це як пахові грижі та пупкові грижі, так? То це, якщо це пахова грижа, то це взагалі є таке поняття в медицині, як влагалічне відхвістя очеревини. І є в нас три патології. Три. Це пахова грижа, це водянка яєчка та кіста насіннєвого канатику. І це... Ну, взагалом, це ми про хлопчиків три, говоримо. Так, так, це у хлопчиків, це три патології одного і того ж. І оперується воно практично однаково. Тому, ну, грижі є... Ну, взагалі, давайте якось так простенько, так, якщо це можливо в нашій ситуації, скажемо, що це таке грижа? Що це зміщення якогось органу, чи припухлість, чи затвердіння? Що це таке? Ну, дивіться, батькам що потрібно знати? Завжди я кажу, що коли ви дитину купаєте там під душем там, і так далі, ви повинні завжди дивитися на пахові складки. Тобто вони повинні бути симетричні. Якщо десь ви побачили, що десь з якоїсь сторони припухлість якась є, то батьки повинні цю припухлість, щось їм не подобається, завжди зразу сфотографувати на телефон. Тому що коли батько може там притиснути до цієї припухлості, то вона може зникнути і не з'являтися тиждень, два або місяць. І, ну, десь, якщо батько прийде, або мати прийде так до хірурга на консультацію і покаже телефон, то навіть по телефону, по фотографії можна сказати, що це пахова грижа дитини. А якщо ми говоримо про пупкову грижу, як це може побачити так само батьки? Так, так. Просто на дитині, в якої є животик, вони побачать, що це якийсь є припухлість. Припухлість, щось випирає, щось надувається. Якщо це дитина маленька, то при крику, коли дитина там плаче там, і так далі, батьки можуть це, ну, це побачити. Але пупкові грижі, вони... дуже часто діагноз встановлюється на огляді у хірурга, коли дитина йде до садику, до школи, там ще кудись, тобто, тому що є так званий дефект пупкового кільця. Може нічого не випирати, але буде, ну, скажімо так, дирка. Так? І ну, діти можуть також скаржитися на те, що в них після фізичного якогось навантаження може боліти живіт.
Навіть я бачила при підготовці до нашої зустрічі, що навіть такі стани, як кашель або якісь такі надмірні якісь проблеми з туалетом, коли дитина напрягається, так? Це також може затяжний кашель, мається на увазі, коли живіт задіяно і довго дитина кашляє, це може бути потім проявитися так саме, так, ця грижа. Скажіть, будь ласка, що це взагалі, це небезпечний стан, чому не можна жити дитині з цією грижею? Вона з часом стає дуже болючою, чи розвивається в щось ще більш небезпечне? Дивіться, я вам скажу так. Якщо ми, давайте візьмемо такі найбільш розповсюджені грижі, там пупкову та пахову. Так? Пупкова грижа, нічого страшного нема. Геть. Пупкова грижа взагалі раніше не оперувалися взагалі. Тобто діти, дорослі були, якщо це була дуже велика грижа, тоді були покази до операції. Чому? Тому що дитина росте, і дефект пупкового кільця, тобто згідно з ростом дитини, він зменшується, зменшується, зменшується. І тому взагалі, то я взагалі пупкові грижі не оперую дітей віком до 9-10 років. Взагалі. Є чіткі покази для того, щоб оперувати раніше. Тобто, якщо дитина пішла, ходить до школи, і або там ну якісь фізичне навантаження, і на тлі того, що ну там щось дитина різко там з кровати, ну з ліжка встала, так, і в неї заболів живіт, вона трохи посиділа і все пройшло. То можна казати про те, що щось може трошки защемлюється в тому пупковому кільці. Але щоб батьки розуміли, пупкова грижа ніколи не защемлюється, як пахова. Тобто ніколи, у дітей ніколи. У дорослих це дуже часте явище, а у дітей ніколи. Тому насправді, ви знаєте, дуже дивно чути, тому що де б я не читала інформацію до сьогоднішнього дня, там написано всюди, перше лікування – це хірургічне. Перше, що вам треба зробити, це знайти такого вправного хірурга, щоб він вам допоміг. Ну, там йшла мова про різні грижі, але й про пупкову також. Ви от перший, хто каже, що навіть можна цього уникнути. Можна. Можна і треба уникнути, бо і при пупковій грижі щось защемлиться, батьки що роблять? Біжуть до педіатра, там, до гастроентеролога, живіт болить, там, періодично. Скажіть, це сучасна практика не втручатися, так? Так? Бо ми розуміємо, що якщо батьки до педіатра попадуть якогось такого, що практикував вже з давнього часу і мав такий алгоритм, що насправді їх можуть ну, повести на тою дорогу, і справді от вони прийдуть не до вас, а до якогось іншого хірурга, і все ж таки ця операція станеться, так? Розумієте, нічого страшного не буде, але діти є діти, і кращі наркози, краща операція – це та операція, котра не зроблена. Тому, якщо можна у дитини не робити, не оперувати пупкову грижу, і вона може сама пройти до 10 років, то чому це робити? Тобто робити це не треба. Це зайве втручання, обмеження дитячої активності, дійсно, розвитку так, і таке інше. Так. Тому, якщо є в дитини трошки защемлення після фізичного навантаження, і дитина скажеться на це, то треба прийти раніше, не треба бігти там до гастроентеролога, то може цю проблему і треба вирішити раніше, ніж 9-10 років. Тому, якщо це є. А взагалі, то ну, до 10 років ми стараємося цього не робити. Ніякого консервативного лікування цього не існує, так? Ніякого не існує, але є діти, котрі новонароджені, так? І в них є вже там пупкова грижа. Батьки думають, що це якось не так зав'язали пупок. Ну, взагалі-то сьогодні ніхто пупок не зав'язує, там кліпси кладуть, він з пупочного остаток, він сам відпадає, так? Це ну, також вказано то, що це вроджена вада, так? І раніше було так, що хірурги брали пластир, клеїли там пупок, заклеювали там, хтось ходив там до педіатрів, до якихось бабусь там 5 копійок там ложив, клеїли і так далі. Ну це все наразі це все неефективно. Це по даним там досліджень європейських, тобто ефекту немає, але ну, я бачу ефект. Якщо є новонароджена дитина, якщо зробити правильно заклеїти пуп,
то і косметичний дефект, і трошки ліпше дитині стає, і батьки дуже задоволені, що там пройшло там півтора-два місяці, як попок вони заклеють, і, ну, і вже є результат. Так, це щодо, ми говоримо з вами, пупкову грижу, так. Але я так розумію, пахова грижа, вона є найбільш небезпечною, як ви сказали, так. Має більш такі можливості бути защемленою, так. І це дитині принесе і болісні відчуття, і будуть якісь симптоми. Я навіть бачила, що може бути і нудота, і підвищення температури, і навіть такі стани, ну, як при такому інфекційному захворюванні, так? Це може бути. І дійсно пахова грижа, тобто вона дуже небезпечна. Тобто для дітей любого віку. Для дівчат так вона більш небезпечна, тому що у дівчаток я десь, ну, практично завжди туди в грижовий мішок виходить яєчник з матковою трубою. Тому якщо грижа защемиться, то яєчнику досить буває навіть і 3 години, щоб він став чорного кольору і він вже був нежиттєздатний. Тому у дівчаток, якщо пахова грижа защемлена, тобто є больовий синдром, дитина занепокоєння любого віку, то треба негайно їхати до лікарні і треба оперувати в любу годину, в 2 години ночі, в 5 годині ранку, тому що треба... Тобто це екстрений стан, так, вже звісно. Такий невідкладний. Так, це треба, тобто, зберігати яєчник, тобто, дівчинки, бо їх всього 2, і других не буде. От. А у хлопчиків, тобто, це теж небезпечно, тому що у хлопчиків туди може в грижовий мішок і защемлюватись другі органи, як кишківник, там великий чепець і так далі. Але яєчників там нема. Но защемлена грижа – це є показом для оперативного втручання. Скажіть, будь ласка, загалом отакий вже болісний стан запущений, це тому, що батьки не вели одразу, як побачили, чи воно просто так стається в окремий момент, що відбувається оце защемлення? Розумієте, це так стається. Це у кожної людини, ну, є я там... просто хочу, знаєте, так зрозуміти, що це відволікалися батьки і не думали вести, боялися лікаря або якихось операцій. Або щоб навпаки батьки, які дуже так ретельно стежили за своєю дитиною, а потім дитина одразу попала в операційну, щоб не думали, що вони погані батьки, що вони занедбали дитину і не побачили своєчасно цього. Тому намагаюся розібратися. Я можу вам сказати таким чином, що якщо в дитини є пахова грижа, і у вас, у дитини є той діагноз, так, то це є покази для планового оперативного втручання з моменту постановки діагнозу. Тобто, якомога раніше. Ну, взагалі, хірурги, ну, десь так місяць. Даємо місяць для того, щоб дитина там трошки, якщо хворіє, одужала, щоб батьки прийшли до тями, що на протязі місяця треба оперувати дитину. Так? Хлопчик або дівчинку ще раніше. Тому, якщо вони цього не роблять, ну, це їхня дитина, і ми не можемо щось заставити їх це зробити. Котрі, деякі батьки не роблять і півроку, і рік, і чекають, що ця грижа там пройде, бо а воно не проходить, воно спускається нижче. Тобто у хлопчиків і до калитки доходить, і вже защемлюється там і яєчко, і судини, котрі яєчко там йдуть до яєчка. Тому що, ну, це взагалі, як сказати, хтось робить зразу, а хтось це робить... Це від людини залежить, так? Так, це а хтось всі робить такі, там через так. рік, а хтось робить тоді, коли вже стається защемлення і по швидкій допомозі це робить. Але побачити до того цей момент точно батьки побачили, які займаються своєю дитиною. Так. Це не таке, що вона отак от раптом стала гострим станом в одну секунду, а до того себе такого ніяк не проявляла. Практично так. не буває. Практично не буває. Ну і, звісно, у всіх батьків, мабуть, є таке питання, наскільки важкою є ця операція, наскільки складною для, не для хірурга, який вміє це робити, а для дитини, для відновлення її потім. Скільки вона триває, взагалі розкажіть про це. Знаєте, ну, операція є різні, так, але у нас в Одресі батьки дуже питають за наркоз.
Так. Це операція, котра робиться під наркозом, під загальною анестезією. У нас дуже добрі анестезіологи є. І вони володіють блокуванням нервових сплітінь, котрі є у зоні операційного ураження. Так? Uh-huh. Вони блокують це, і загальна анестезія, і взагалі-то дитина в операційній знаходиться десь хвилин 40. Uh-huh. Це з оперативним втручанням. Тобто з моменту, як дитину взяли у мами, так, оперативне втручання, потім дитина відходить від наркозу, анестезіолог потім її віддає у палату. І, звісно, десь вперше десь 2 години дитина вже стає, починає ходити. І якщо дитина маленька, то я прошу батьків залишитись до ранку. Тому що, так потрібно. Якщо дитина доросла, то вони можуть і ввечері піти додому. І як у всьому світі це робиться, це хірургія одного дня. Це малоінвазивне втручання? Розумієте, малоінвазивне втручання для кожного хворого є своє втручання. Uh-huh. Якщо йому потрібно і краще буде зробити мінінвазивне втручання, uh-huh. то це буде зроблено. Тому що ми всі працюємо на результат. Нам потрібен результат без ускладнень, без нічого і так далі, щоб людина, якщо захворіла паховою грижею, вона прийшла до Одрексу прооперуватися, щоб вона це зробила раз на житті і більше до цього питання не зверталася. Якщо не можна буде, і якщо хірург, дитині в даному випадку не треба цього робити, не треба мініінвазивного втручання, то цього не буде зроблено. Я не буду йти там на поводу, скажімо так, у якоїсь може бути там мода, там ще щось. Ага. І в дитини знову через місяць, через 2, через рік вилезе знову грижа. Я того робити не буду, бо угу. то є авторитети клініки, і мій в тому числі. Насправді, знаєте, ви правильно підмітили про те, що дуже бояться не стільки навіть, може, і операції, скільки саме анестезії, тому що чомусь батьки не бояться вести дітей до оцієї стоматологів, які у сні лікують ті ж 40-60 хвилин дитину. Але коли вони приходять до лікарні, вони одразу бояться. І навіть один з анестезіологів казав, що батьки настільки настращали дитину, що вона спитала у свого хірурга, а що я прийшов до вас і зараз я помру. Mm-hmm. Оце такий настрій в дитини був насправді, що розуміємо, що не для того існують лікарі, щоб лякати дітей, а навпаки лікувати і давати їм краще життя. Скажіть, пане Михайло, які ускладнення можуть бути? І взагалі, чи от ви казали, повернеться грижа, не повернеться, наскільки цей процес може тривати, це вона знов з'явиться, чи так? Ви видалили, дитина реабілітувалася і все забули про цей діагноз назавжди? Так, ми стараємося робити так і стараємося споживати ті методики, щоб так і було. Тобто дитина прийшла з хворобою, і щоб вона її хворіла не раз на життя. Угу. Тобто зробили і забули. Тобто так потрібно робити, такий потрібен результат в хірургії дитячого віку. І треба робити так, щоб не можна переробити. Це угу. діти, розумієте. Звісно, є в медицині дуже багато складних станів, де треба одна операція, друга, третя, п'ята. Якщо треба, і 10 наркозів треба робити людині. Але в дітей ми стараємося так не робити, тому що це діти. Так, це дуже, дуже гарний такий, знаєте, результат, на який треба всім бути націленим. Скажіть, будь ласка, ще такий момент. Чи будуть для дитини якісь обмеження після операції? Який процес відновлення? Чого їй можна робити? Чи не можна? І взагалі, чи можна дитині пояснити, що їй щось не можна робити, тому що вона ніби себе почуває гарно, а щось є якісь обмеження? Розумієте, в мене обмеження після операції взагалі в першу добу, тільки в першу добу, і ці обмеження не стосуються тільки їжі. Тобто не можна там деяку їжу дитини вживати, бо був наркоз. Угу. На слідуючу добу можна їсти все, що завгодно. І я дітям не рекомендую батькам, і дітям
Пригати на кроваті, на батуті і так далі. Бо це, ну, якщо це маленька дитина, то ви ж її не прив'яжете до ноги. Ну, звісно, тобто, вона буде бігати, ходи, вона бігати, активна. Бігати, будь ласка. Так. Діти всі різні, нервова система у всіх різна. Хтось після наркозу, після операції, там 2 години пройшло, встав, побіг і вже гуляється там так, в ігровій так. кімнаті. Або комусь відпочити треба. Хтось, так, а хтось буде маніпулювати батьками. О, я такий хворий, я така хвора людина. Тобто, і так мені далі. Потрібна і нова будуть, ігрова приставка. І всі будуть бігати біля тої дитини, це всі різні, тому я не дозволяю пригати на батуті, на кроваті. Все інше, будь ласка, можна робити. Тобто розуміємо, що ніяких обмежень, от таких, прям, що тепер все життя та дитина ні. не зможе нічого робити там окремо або їсти, такого немає. Ні. Отже, давайте підводити підсумки, що давайте, як профілактувати грижі. Давайте ще раз нашим батькам скажемо, що їм потрібно робити, може прямо зараз, якщо вони цього не знали, що треба, як подивитися на свою дитину. Профілактики взагалі не існує, тому що це вроджена вада, і вона... За допомогою або то, що ви на початку передачі казали, кашлю, запору, там якогось труду, що підвищує внутрішньочеревний тиск, так, то ці провокаційні фактори, вони можуть спричинити появу грижі раніше або пізніше. Вона не пройде. Вона буде, якщо вона є, вона буде або в рік, або з народження, або в 8 років, або в 10. Просто в якийсь певний час, тобто провокуючі фактори, вони зіграли свою роль. Тому профілактики не існує. Треба за дітьми дивитися. Я завжди кажу, що, будь ласка, коли там в душі, ото, що я казав, дивіться оглядайте на пахові складки, щоб вони були симетричні. Якщо вам щось не подобається, десь щось припухлість якась і так далі, сфотографували і прийшли до хірурга і вам все пояснили. Краще спитати все. І отримати хай добру новину, так. ніж не питати, а потім от стикнутися так. з тим, що дитина просто буде болісно плакати. Плакати і так. страждати вже ну саме від запущеної стадії. І тому, що пахові грижі, вони більш небезпечніші, тому що вони защемлюються, і це вже другі операції, залежить від того, що защемилося і як це все там виглядає на операційному столу. І взагалі впливає так. на подальше життя так, дитини, яка стане людиною, чоловіком чи жінкою, що розвинеться, які органи будуть на місці так. чи ні, так, як так. ви і казали. Дякую вам, Михайло Тернавський, дитячий хірург вищої категорії, хірург-онколог медичного дому «Одрікс» був із нами. Дякуємо, пане Дякую Михайло, за теж. Цікаву розмову. Нашим глядачам я бажаю здоров'я і їм, і їхнім діточкам. Бережіть себе, не нехтуйте тривогами і обов'язково профілактуйте ваше здоров'я.